Серед загиблих внаслідок ворожого обстрілу Запоріжжя – 53-річна вчителька початкових класів Оксана Воробйова. Жінка мешкала у приватному будинку, на подвір'я якого влучив російський снаряд. За словами директорки Запорізької гімназії номер 4 Світлани Мостової, загибла була випускницею цієї школи, а згодом влаштували сюди на роботу та пропрацювала 34 роки. Дуже талановита, дуже креативна людина. Це людина, яка вміє співчувати, це людина, яка вміє підтримати, повести за собою. Вона виконувала обов'язки свої, вона знов-таки, незважаючи, що канікули, вона все ж таки працювала і за комп'ютером, за роботою вдома. Ну, це був домашній ще час, не робочий. І вона саме за комп'ютером, отак от як була в кріслі, так і залишилася. Це велика втрата для закладу.